І на продовження інформаційного блоку далі будемо спілкуватися із гостем студії. Ігор Мосійчук, народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка, гість нашої студії сьогодні. Доброго вечора нашому гостю. Доброго вечора. А давайте поговоримо про ситуацію, яка склалася зараз, політична ситуація, криза, всі обговорюють, тим не менше, якщо ви вже у нас сьогодні у студії, не можу не запитати. А чому так склалося і що потрібно, щоб цю політичну кризу розв'язати? Фракції коаліції, колишні «Європейська Україна», вони не дотримувались коаліційної угоди, в результаті чого першою з коаліції вийшла наша фракція Радикальної партії 2 вересня минулого року, і трохи згодом вже в цьому році вийшла «Батьківщина» і вийшла «Самопоміч». Причини виходу, це, ще раз повторюся, не узгодженість дій всередині коаліції, це провальна соціально-економічна політика уряду, це дії президента, який намагався притягнути особливий статус Донбаса, домовившись з олігархічними групами і колишньої партії регіонів в парламенті, в порушення коаліційної угоди. Оце все в комплексі призвело до розвалу коаліції. Який шлях виходу з політичної кризи? Дострокові вибори – це один варіант. Ми вважаємо цей варіант неприйнятним. Чому? Тому що країна перебуває в стадії війни, країна перебуває в стадії економічної руйнації, по суті, і немає ні часу, коли їх проводити. Ну і наші громадяни, я думаю, не зрозуміють викинутих там 5-7 мільярдів. Другий варіант, на наше тверде переконання, це створення нової коаліції, написання нової коаліційної угоди з новими принципами, наприклад, скасування оподаткування пенсій, не підвищення пенсійного віку, заборона на продаж сільськогосподарських земель, не внесення до парламенту особливого статусу Донбасу, так як це питання розколює країну і розколює парламент, і призводить, ми бачимо, до чого. Нова економічна політика. Що мається на увазі? Це політика, спрямована на підняття і відродження власного виробництва і створення нових робочих місць. Яким шляхом? Шляхом використання кредитних коштів виключно на розвиток промисловості і виключно на створення нових робочих місць. Взяли кредит, направили, наприклад, на підтримку Южмаша. Розмістили держзамовлення. Ми зараз ведемо війну і маємо унікальну можливість відродити військово-промисловий комплекс, який було знищено, по суті. І це мільйони робочих місць. А робочі місця і виробництво – це надходження до бюджету і, відповідно, підвищення мінімальних пенсій, підвищення мінімальних зарплат, всього, що потребує країна. От, в принципі, це коротко такі заходи шокові, які необхідні. Не ті шокові, що виникають, все, не будемо там піднімати пенсії, будемо піднімати тарифи. Ні, навпаки, тарифи треба переглянути і знизити, тому що там повністю закладена корупційна складова. І навіть відомі автори цієї складової корупційної – це міністр енергетики Демчишин, це голова НКРЕ Вовк. Всі вони всі знають, з якої компанії прийшли урядувати. Тому відбувалась презентація програми пана Гройсмана. Одне з питань, яке задав наш лідер Олег Ляшко, перебуваючи на цій зустрічі, чи буде корупціонер Демчишин далі займати міністерське крісло міністра енергетики. Тому що мільйони витрачені на закупівлю вугілля в країни-агресора Росії, і в той же час не закупляється вугілля в наших волинських шахтарів,
червоноградських шахтарів, взагалі в українських шахтарів не закупається, а закупляється в країни-агресора. Нормальним людям це в голову не поміщається. Що з одного боку йде війна, з другого боку Гройсман відповів, що він не бачить Демчишина в своєму уряді. Це позитивно, ми вважаємо, вже, хоч щось. Ну, це вже вірогідно, що буде новий прем'єр, буде Гройсман. Ні, нема такої вірогідності. Принаймні, наша фракція рішення голосувати за Володимира Гройсмана не приймала. Не приймалася. Нас насторожує те, що в його програмі, яку він презентував, відсутні така вагома і значима складова, як наука. А ми вважаємо, що це одне з ключових питань, тому що саме завдяки науці, новітнім технологіям має розвиватись промисловість, про що я вже казав, має з'являтись нові місця. Деякі мудреці наприкінці минулого року намагалися взагалі українську науку, ну як не знищити, то скомкати і невідомо куди запхати. Наприклад, Академію медичних наук намагалися запхати в Міністерство освіти і науки. Я їм кажу, що ви робите, шановні. В Академію медичних наук входять практикуючі інститути, де оперують людей, рятують людям життя. Яке вони відношення мають до Міністерства освіти? Хто ними там керувати буде? Що ви робите? Вдалося це зупинити. Друге, лідер нашої фракції запитав Володимира Борисовича, як ви відноситесь до продажу сільськогосподарських питань? Він каже, треба думати. Це складне питання. Ну, такі лідер, чіткої програми в нього немає. Лідер, який претендує на прем'єрське крісло, має чітко сказати так, так і так. А от треба думати, ну це якесь фіглярство і шулерство, а не цей. Якщо за продав, скажи, тоді ми не голосуємо. Якщо проти, тоді ми думаємо. Хоча, що ви проголосували. Ну, от, а ми не будемо, ми кота в мішку купувати не збираємося. Ми маємо чітку свою програму виходу з економічної кризи, маємо чіткі вимоги до коаліційної угоди, над якою зараз працюють, чіткі вимоги по реформуванню судової гілки влади. Ми маємо свою позицію по обранню генерального прокурора, і все це в комплексі, ми готові розглядати. Але ми одночасно, я хочу, щоб і глядачі, і ви зрозуміли, ми готові брати на себе відповідальність за долю країни. Але відповідальність ми готові брати тоді, коли є інструментарій, і коли коаліція формується, в тому числі на наших засадничих принципах, про які я говорив. А якщо це отаке фіглярство і шулерство, ми в цьому участі брати не будемо. Тобто ви тоді не голосуєте, і ви що, ви в опозиції? Ми зараз в опозиції, ми залишаєтеся в опозиції. Залишимося в опозиції, будемо працювати, напрацьовувати і відстоювати свою позицію, свої законопроекти. Наприклад, одна з позицій по обранню генерального прокурора. Ми вважаємо, що настав час внести зміни в процедуру призначення генерального прокурора. Як саме? Потрібно оголосити конкурс з відповідними критеріями на цю надважливу в країні посаду. Конкурс закінчиться, буде обрано два кандидати, які будуть запропоновані. Хто буде обирати? Конкурсна комісія, яка буде сформована представниками парламенту, представниками наукового середовища, так, громадянського суспільства, пропонують президенту дві кандидатури. Він вибирає з двох одну, подає до парламенту. Якщо парламент саме цю кандидатуру не підтримує, він другу пропонує. Немає шляху іншого. Треба закінчувати з кишеньковими генеральними прокурорами, скерованими вручну судами. Те, що ми спостерігаємо, 25 років. Я ж не кажу, що це там тільки Петро Олексійович, Володимир Борисович, чи Арсеній Петрович. Ми країну 25 років споглядаємо, як суди і прокурори спускають країну, продають країну наліво і направо. Не відродимо довіру громади, людей до правосуддя, не буде країни, втратимо. Тому ми чітко говоримо, звільнити всіх суддів. У нас величезна лава запасних. У нас маса молодих людей з дипломами юристів і з практикою вже. Оголошуємо конкурс. Пройде конкурс суддя чинний.
честь йому і хвала. Не пройде, зайде молода людина, буде працювати. Треба припинити от ці всі спекуляції. Рухне судова система, судити нікому буде. А давайте в людей, кілька місяців давай в людей запитаємо, давайте запитаємо, вони готові, щоб по черзі в регіонах змінювались суди, отримати правосуддя чи терпіти оцю мафію в чорних мантіях? Я думаю, відповідь. Кого це ви питаєте? Кому питання? У глядачів. У глядачів. Я розумію. Питання хвилює, безумовно, питання, хто буде прем'єром. Кілька варіантів ви називали вже. Але хто ж тоді буде головою Верховної Ради, якщо один з варіантів буде? А я так розумію, що якщо пан Гройсман не може навести там порядок серед вас кількох сотень, то що вже казати про прем'єрську посаду? Давайте говорити так. Володимир Борисович не може навести порядок серед двох найбільших фракцій. Оце його проблема, його відповідальність. Чому? Тому що на роботу не ходить третина фракції блоку Петра Порошенка. Ну, не ходять. От їх нема. Або вони є в буфеті, або в туалеті, або де, ну, Бог. Ніякої міри покарань за це немає. Тільки не в сесійному залі. Фракція Радикальної партії, за виключенням хворих, сидить і вівторок по п'ятницю, включно коли парламент пустий. Це легко перевірити, хто слідкує, підтвердить мої слова. Тут в іншому питання. Чи є бажання наводити лад? Знову ж таки скажу, що ми готові брати відповідальність, і якщо ми війдемо в коаліцію, то ми будемо наполягати на тому, щоб наш лідер очолив український парламент. Ми готові принести в парламент, повернути в парламент. Тільки хотіла запитати, чи претендуєте ви на посаду? Дух парламентаризму. І парламент знову поверне ключову роль в суспільстві, тому що ми живемо в парламентській республіці. Саме парламент має нести відповідальність і працювати. Треба день, треба ніч. Але приймати ті документи, яких потребують люди, потребує країна. Абсолютно. Радикальна партія Олега Ляшка не претендує на жодну міністерську посаду. В уряді, в цьому... Чому? Тому що ми не несемо відповідальності за програму і за її виконання. Ми вимагаємо чітко протягом місяця, протягом двох, протягом трьох і так на рік розписана програма з чіткими дедлайнами. Тоді люди, громада зможе звіряти як з годинником, що... виконано, що відбувається, що не виконано. Є вимоги, є перемовини зараз. Ваша думка, що таки буде? Чим це закінчиться? Що, я думаю, є декілька сценаріїв виходу з цієї ситуації. Спроба створити з Народного фронту і блоку Петра Порошенка безвідповідальну коаліцію, яка буде сама собі чемпіоном. Так. І залучити до створення її тушок – це шлях Януковича. Ми пропонуємо інший шлях. Є програма, є коаліційна угода. Напрацьовуємо, щоб вона влаштовувала партнерів. І тоді створюємо уряд, делегуємо туди представників, чи не делегуємо, хто делегує, хто бере яку відповідальність. Хто в парламенті, хто в Кабміні. І працюємо на користь нації держави. А якщо хтось хоче між собойчик там на двох розписати, ну, вони можуть це зробити. Але ще раз повторюсь, українське суспільство не дурне, і цей шлях може виявитись дуже коротким. Ну, якщо коаліція не складеться, готові до виборів? Ми мали бути зацікавлені в виборах, тому що всі рейтинги показують нашій радикальній партії вдвічі зростання, і ми мали вдвічі більшу фракцію в парламенті. Але ми розуміємо, що в сучасних умовах вибори можуть призвести до втрати державності. Треба сісти, чітко домовитись. Плюс до того, я думаю, що якщо вдасться стабілізувати, а я переконаний, вдасться стабілізувати ситуацію, треба проводити всенародне опитування і треба зняти головне для держави питання. Головне.
яка ми все-таки країна і які повноваження ми делегуємо прем'єр-міністру, якого обирає парламент, і які повноваження має президент. Дякую вам. На жаль, час вичерпаний на сьогодні. Дякую. Подивимось. Я думаю, що до кінця тижня матимемо рішення. Подивимось ваші прогнози, чи збудуться. Дякую за те, що дякую прийшли вам, ще раз. Що запросила. Ігор Мосійчук, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.